Ну, допоки росіяни, на жаль, дістають артилерію та керованими авіабомбами до наших міст, розташованих неподалік кордону з країною-агресоркою, важливо зберегти життя цивільних, зокрема дітей. Івано-Франківщина продовжує запрошувати на відпочинок дітлахів із прифронтових та деокупованих територій. Днями в область із Сумщини прибула чергова група, яку прийняли в одному з гірських санаторіїв. У Косівському санаторії нині гостюють діти з Сумщини. Село Перемога, де живе Марина, від російського кордону відділяє усього 15 кілометрів. Дівчина каже, звуки вибухів чує вдома щодня. Ну, я дуже сильно боюсь гучних звуків, тобто якщо там десь щось гупне або щось там впаде громко, ну, я одразу дергаюсь, боюся. На Прикарпаття дівчина приїхала, щоб трохи насолодитися тишею та спокоєм. Мені тут дуже подобається, ми тут ходимо на процедури, ми тут навчаємось у школі. Ми тут гуляємо, у нас тут дискотеки різні, квести. І нам випав такий шанс привезти наших діток сюди на оздоровлення, щоб вони відчули трішки спокою, як-небудь, щоб вони розважились, відволіклися від ситуації, яка зараз у нас. У санаторії діти відпочивають, ходять на фізіотерапевтичні процедури, відвідують школу при закладі. У Софії від того, що вперше за 2 роки знову сіла за парту, навіть сльози покотилися. Я розплакалась, коли вперше за 2 роки витирала дошку. Я хочу цієї поїздки взяти багато емоцій. Я хочу відпочити, не чути по 20 разів на день, щоб повітряна тривога, обстріли. Дітки стали спокійні, вони добре сплять, тому що коли в нас тривоги, ми навіть вночі спускаємося до укриття. У тебе дуже гарно виходить, молодець. Практичний психолог Христина Плав'юк щодня проводить у санаторії для дітей колективні заняття з арт-терапії. Каже, малювання допомагає малечі виплеснути емоції, впоратися зі стресом і психологічними травмами від війни. Діти більше знімають з себе напругу, більше стають стресостійкі. Це відображається в кольорах, в позитивних емоціях, навіть в позитивних малюнках в кінці вже занять, коли вони від'їжджають додому. Діти приїжджають переважно з проблематикою ментального здоров'я. Тепер вони мають порушення сну, порушення поведінки, агресивні стани. Зараз у санаторії 2 сотні дітей. Курс оздоровлення для них розрахований на місяць. Та багато хто залишається в закладі довше. Софія з Херсонщини в Карпатах іще від листопада. Дівчина каже, скучила за батьками, але повертатися додому зараз небезпечно. Кожен день стабільно на нашому районі прильоти. Недавно були прильоти, прям сильні. І прилетіло у сусідній дім. Софія розповідає, майже 2 місяці вона разом із бабусею та дідусем пробула в окупації. Їхнє селище Високопілля росіяни зайняли всередині березня. З дому весь цей час дівчина не виходила. Не дозволяла мені бабуся. Були випадки, коли росіяни, як це так сказати, дівчат... Так і кажіть. Зґвалтували дівчат, і бабуся мені не дозволяла виходити на двір. У Високопіллі за час окупації зникло понад 20 людей. У будинках не було світла й газу, магазини не працювали. Росіяни забрали у місцевих жителів усе, що було в погребі. Тоді Софія з бабусею і наважилася тікати. А моя бабуся була нога, вона була інвалідом. І я їй кажу, ми не зможемо вийти. Так що залишаємось тут, ждемо, поки визволять. Але наважились і йшли десь 17 кілометрів до Зеленодольської пішки. А потім звідти нас вивезли на Кривий Ріг, в ЗСУ. На Прикарпатті нині є багато закладів, куди можуть приїжджати діти з прифронтових та деокупованих територій, наголошують посадовці. За останні 3 місяці в області оздоровили понад 1000 юних гостей зі сходу України. Хочеться максимально прийняти всіх дітей, тому умови є у нас, створені ліжко-місця, і також у нас є відповідні робочі групи, які виключно в нашій області працюють, щоб зустрічати таких людей. Заклади, які приймають, це гірські заклади, це Яремчанщина, а також Косівщина.
З дня на день на Прикарпатті чекають черговий заїзд. То буде півсотні дітей із Харківщини. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.